Привіт, добрий вечір всім. Да. Зараз я зроблю коротке інтро. Хто ми? Що ми? Навіщо тут зібрались? Мене звати Ліза, я головна редакторка Вектора, одного медіа про креативну економіку. І зараз у нас прямий етер «Як ви, що ви?» – серія прямих етерів з підприємцями креативної економіки, людьми, які створюють цінність. І сьогодні наш гостя Дар'я Коломієць, вона засновниця додатку «Music Cures». Ось, чи правильно я вимовляю, Дар? Це правильно, Music Cures, так, що означає музика стилю, музика лікує. Так, так, все вірно. Супер, супер. І авторка подкасту «Щоденника війни». Ось, сьогодні ми поговоримо про бізнес, про професійну діяльність, ідентичність і нові точки опори, які Дар'я знайшла для себе та своєї роботи і творчості. Привіт і дякую, що ти з нами сьогодні. Привіт і дякую за запрошення. Супер. Розкажи, будь ласка, перш за все, як ти зараз? Якщо описати твій стан та відчуття себе і ситуації одним словом. Яке б слово це було? Виснаження. Я відчуваю себе виснаженою не від там можливих авіанальотів, новин і там перебування у Києві і в Україні, зокрема, де я була всі останні 113 днів повномасштабного вторгнення. Я виснажена від того, що я постійно борюся, тому що я вважаю, що я всі ці дні, я себе називаю борцем на інформаційному фронті, і я дуже виснажена від реакції світу, від якихось очікувань, і от на сьогоднішній день я себе відчуваю ось так, на жаль. Усе шлях, да, дійсно, зараз з ресурсом та емоційним станом бувають дуже різні етапи. А де ти зараз знаходишся і як те, що довкола, впливає на твоє відчуття та енергію? Я знаходжуся вдома, в своїй квартирі в Києві, де я і прокинулась о 5 ранку 24 лютого від дзвінка старшої сестри, а потім від вибухів, які я почала чути. І, власне, я підійшла до балкону, біля якого я зараз сиджу, побачила людей, які починають виходити, хоча було ще темно, тільки світало, пакувати свої речі, воду, валізи. І саме тут я зрозуміла, що я нікуди не хочу їхати, я не хочу тікати. І на цій вулиці я жила, власне, в укритті. Його офіційного не було, тому я жила в кафе на своїй вулиці, де ми спали внизу на мінус першому поверсі. Коли ти вирішила, що вже час повертатися додому, власне, якось адаптуватися до нової реальності? Це був якийсь момент, такий свіч? Слухай, ну я постійно була вдома. Тобто я, наприклад, комендантська година, там чи дві вона добу, чи одну, я там ночую з незнайомцями, їхніми котами, бабусями, собаками, дітьми. А потім я прокидаюсь там о 7 ранку, виходжу, йду в душ, намилюю тіло своє, знову сирена, я знову біжу. Тобто, в принципі, я постійно була вдома. Іноді я ночувала в квартирі. Перші два тижні я буквально жила в цьому укритті, тому немає в мене відчуття, що я кудись їхала, потім поверталася. Розумію. Клас, дякую тобі за таке інтро і взагалі, щоб опинитися зараз на одній хвилі. Я хочу сказати глядачам, що в нас буде можливість потім поставити наприкінці своє питання. Так, дуже дякую. Поставити своє питання, там є бабл зі знаком питання. Ось там їх залишайте і наприкінці поговоримо. Перш за все, ми зараз обговоримо бізнес-напрямок, професійну діяльність радше. А далі поговоримо про точку опори та якісь ментальні засоби адаптації до всієї цієї ситуації. Я не знаю, чи є якісь інші, але це те, що в нас є. Да, перш за все, розкажи, будь ласка, як ти себе професійно ідентифікуєш? Ось твоя професійна та особистісна ідентифікація. Ось Дар'я Коломієць, це хто? Ну, моя професійна ідентифікація змінилася на 100% з початку повномасштабного вторгнення, тому що останні 5 років я активно займаюся музикою, я селекторка музична, тобто я вислуховую величезну кількість музики з усього світу, я ретранслюю це у свій додаток Music Cures, який і був у мене 2 роки тому створений спеціально для того, аби ділитися, розширяти свої кордони, горизонти, емоції саме за допомогою музики. Останні також 2 роки, коли розпочався ковід, я почала робити ефіри, які підтримують людей за допомогою музики. Тобто ми постійно рефлексували за допомогою музики. Там це була музика від самотності, від панічних атак, музика від
не знаю, для спорту. І я зробила 127 таких ефірів на карантині. І це підтримувало мене, і так само це підтримувало моїх слухачів, які в мене з'явилися прямо з усього світу. А потім, коли також я почала писати електронну музику свою, і коли розпочалася повномасштабна війна, я у своєму додатку почала транслювати лише українську музику, тому що є теж дуже багато різних наших музичних діамантів, які були забуті нами, які були загарбані Росією, а музиканти, групи яких вокально-інструментальні, спеціально розвалювались у 70-х. Росія робила все для того, аби там музикантів перетягувати, там вбили Івасюка, який написав за 27 років більше 100 шедеврів, ну і багато такого іншого. І зараз я захотіла, аби світ слухав тільки українське, і українці так само розуміли і для себе відкривали те, що було давно забуте. А також я почала документувати війну, і тому зараз я можу себе назвати як людина, учасник, свідок російських злочинів в Україні, і зараз я записую всі ці історії у подкаст «Щоденник війни». Так, у мене відбувається процес так, я збираю історії, мені їх надсилають, я сама їх монтую технічно і ділюся з усім світом. Тому що вони перекладені на різну кількість мов, і я, власне, хочу доносити через людські історії те, що ми тут переживаємо на світ. Кайф. А про цю важливу місію трансляції взагалі того, що відбувається, і становлення зараз і зміни в українську музичну індустрію, ще поговоримо. Питання: які напрямки твоєї діяльності є прибуткогенеруючими? Ось основні, тобто бізнес та підприємництво. У чому сьогодні? Якому напрямку працює? З 24 лютого ніякі. Да. Ну, тобто мені важко зараз говорити щось про бізнес, тому що в мене повністю моя діяльність, вона максимально волонтерська. У мене є можливість відкрита для того, аби люди відправляли свої донати, підтримуючи те, що я роблю, підтримуючи проекти. У мене є волонтери, це команда перекладачів, які допомагають перекладати на англійську, німецьку, іспанську, португальську, французьку, німецьку, вже японську і деякі історії китайською. І я планую розширювати цей спектр, тому що я вважаю, що це дуже важливо. Але наразі, ну, тобто, моя діяльність і підприємницька, і фінансова, вона на повному стопі, тому що все одно до того, останні 5 років, це завжди було пов'язано з перформансами, з івентами, з тими місцями, де я могла транслювати ту музику, яку відкриваю, за допомогою діджей-сетів, моїх виступів, і це завжди була артистична діяльність. Зараз же вона дійсно на стопі. А які ти бачиш перспективи та зміни у цьому напрямку? Чи повертаються івенти? Як оживає індустрія? Чи оживає вона? І що буде взагалі метрикою або знаком того, що щось відбувається? Я можу сказати тільки за себе. У мене після, здається, сотого дня було 2 сети. І це зовсім вже відрізняється від того, що було раніше. І ну, це мій абсолютно свідомий вибір. Тому що я зараз не бачу такої історії, аби просто грати паті-муд, куди люди приходять і там просто веселяться. По-перше, ми всі зараз переживаємо одне велике горе, всі українці, де б ми зараз не знаходились. І для мене це дійсно якийсь сеанс музичної терапії. Я, коли отримала там декілька запрошень пограти відкрито, я одразу сказала, що я буду грати тільки українську музику, тому що, по-перше, я зараз тільки українську музику можу слухати. Мені ментально важко слухати щось, що не стосується якось нас. А по-друге, те, що я побачила, як це все відбувається, це, по-перше, дуже сильно об'єднує нас зараз, це така музична рефлексія, і це не тільки веселушка, та, де можна взяти коктейльчик і там забутися, чи я не знаю, потанцювати. А це дійсно, коли, по-перше, тілесно, це допомагає випустити емоції. По-друге, людей зараз дуже сильно зібрала та музика, яку я принесла, ті плитівки українські. Тому що навіть якщо це була музика, яку люди не знали, тому що я, в принципі, не граю хіти ніколи, то я бачила, як, ну знаєш, це ніби з підсвідомості виходило, десь там наші бабусі, дідусі, наші предки, вони просто проявилися, і це було настільки сильне об'єднання,
І плюс для мене це ще є історія, коли я почала ставити, наприклад, я поставила балада про Мальву і Васюка у виконанні Софії Ротару. Перед тим сказала, що ця пісня присвячується усім загиблим українцям і воїнам, які ну, від російського вторгнення, від їхніх ракет і куль. І в якийсь момент я побачила, це дуже сумна пісня, в якийсь момент я побачила, як люди встали, у когось там був коктейль, і вони просто опустили голови, і це був як хвилина мовчання і скорботи, але при тому ну, ми слухали пісню. І я зрозуміла, що це допомогло нам усім в той момент, і плюс якось об'єднало у тому, що ми переживаємо. А ми всі зараз переживаємо горе, біль, агресію, злість, там, несправедливість, розчарування, купу взагалі таких непростих емоцій, які важко розрулити. І от саме музика у цей момент допомагає ці емоції пережити, особливо коли є поряд люди, навіть якщо це незнайомці, з якими можна обійнятися, взяти за руку, чи просто навіть відчути, що ми зараз на одній хвилі з цими людьми. Ось так для мене зараз виглядають виступи. Тобто це вже не просто перформанс, а це така музична терапія, музичне об'єднання, єднання, яке допомагає нам у тому, що ми зараз переживаємо. Да, це дійсно великий акт єднання, єдиного болю, який усі ми розділяємо. Це прям неймовірно. І навіть якщо прикладати це на взаємодію там класичну з бізнесом, ну тому що я часто спілкуюся з підприємцями, про це дуже багато людей кажуть, що там сервісний бізнес, взаємодія з людьми, вона дуже сильно змінилась. Якщо раніше про все про емпатію, про взаємодію говорили на умовних тренінгах, то зараз воно вже просто само йде, бо є спільний біль, є спільна ситуація, і воно прям нереально об'єднує і створює зовсім інший вайб. Зовсім інший. Абсолютно вірно. І от якщо говорити в контексті музики, я завжди керувалася у своєму житті, ну там вибором тим, чим я займалася, тому що 10 років пропрацювала на телебаченні, а потім з музикою я почала працювати. Я все одно керувалася, ну я дуже погана бізнесменка, тобто я не підприємниця, я не розумію стратегії, я більше йду за почуттями, за серцем. І в цілому, коли мене запитували, як ти тоді там, ну не знаю, стала фінансово успішна в тому чи іншому питанні, я казала, я керувалася серцем. Зараз я керуюся так само серцем, тому що я інакше зараз не можу. Я відбувалася від себе, я дійсно 80 днів просто взагалі не могла слухати музику. Для мене це було настільки шокуючим фактором, тому що ті, хто мене знають, люди, вони знають, що музика – це завжди мій найкращий друг, мій психотерапевт, і це ну, та магія, яка мені завжди допомагає переживати усе, що в моєму житті відбувається. А тут, коли ну, я жила під бомбами і новинами всі ми жили, я просто не могла, мене дуже тригерили звуки. Я не могла вдягнути навушники і типу відволіктись. Зовсім ні. І я пам'ятаю, на 80-й день я підійшла там до своїх програвачів, які стоять позаду, тому можна їх побачити. Я вмкнула першу платівку, у мене була мама, і вона так зраділа, вона каже, Боже, я так рада, ти слухаєш музику. А я поставила, це була платівка «Візерунки шляхів» 70-х років, там співав молодий Тарас Петренко, і мені і я прослухала вперше тоді пісню цілу, спочатку до кінця. Тому я можу сказати, що в мене це дуже змінилося, і я навіть не знаю, до чого це призведе. Зараз це виглядає ось так. І тому, коли я подумала, що як це буде людям, ну, тобто, я відштовхувалась просто від себе. І коли там, ну, багато хто сказав, я б не змог зараз піти на вечірку. І я розумію, що це і не вечірка. Це не вечірка, це такий ось сеанс, де ми збираємось, об'єднуємось, слухаємо українську музику, хочемо танцюємо, хочемо горюємо, хочемо плачемо і дозволяємо собі бути такими, які ми зараз є. І для мене це зараз дуже важливо, і мені хочеться цим ділитися. Вау, вау, це дуже надихаюче і дійсно класно про мету зібрання зараз людей, це зовсім не як раніше, як я принаймні відчуваю, що зібратися, потусити, щось зробити, забути, згадати, а це, власне, акт єднання, що є люди, вони поряд, і це вже зовсім інший акт взаємодії. Абсолютно, абсолютно. При тому були люди, які ну там були зі мною. Вони слухали Music Cures. Ми прожили разом карантин, ці ефіри. А були ті, хто вперше опинився. І я бачила, як це було ну таке єднання.
люди бралися за руки, я зробила, поставила повільний танець, люди танцювали. І це так потрібно, тому що, по-перше, зараз дуже потрібна і тактильна підтримка. Ну, тобто, не знаєш, хтось обійняв. Ну, у всіх є можливість вдома з кимось обійнятися. Багато людей, немає в них там чи партнерів, чи сім'ї, чи вони зараз розділилися. І наскільки це необхідно, я це дуже сильно відчула. Тому я думаю, що зараз, якщо говорити про івенти, то для мене особисто вони мають зміст, ну, тільки в таких проявах. А якщо говорити про індустрію, те, що ти спостерігаєш, можливо, за колегами або зважаючи на твій великий досвід взаємодії у медійному просторі, яким чином ситуація після повномасштабного вторгнення вплинула на індустрію та стан української музики? Мені би хотілося, щоб це вплинуло так, раз і назавжди, щоб артисти, музиканти, ті, хто пишуть музику, нарешті зрозуміли, що не треба прагнути туди в Московію і щоб там тебе зареспектували. Я розумію, що це пропаганда, яка велася століттями для того, аби було, я навіть досліджувала цю культуру 70-х, та, тому що українська саме музика до нашої незалежності, вона була дуже крута, вона була дуже українська, вона була настільки відрізнялася від того, що робили в усьому світі. Ну, це був андеграунд, це був арт, це було настільки не схоже на те, що відбувається. І там, в Росії, це помітили, тому партії почали робити так, аби це все роз'єднати. Ну, тобто музичний геноцид, власне, зараз. Точніше, століттями вони роблять геноцид проти народу, але для того вони робили завжди так, щоб музикантам було круто стати популярними там, тому що, о, якщо там затвердили. І, ну, мені робило насправді боляче, що після 2014 року був ряд музикантів, артистів, які все одно прагнули, аби їх там зареспектили. І тут для мене мова не тільки у гонорарах, які завжди там було вище. Для мене мова у тому, що, ну, тобто, вони, ці люди досі прагнули там і велися на цю пропаганду. То мені зараз, на сьогоднішній день, дуже хочеться, аби кожен музикант, там, не знаю, наші діти, наші предки, щоб це настільки зараз вкорінилося, що цього не потрібно робити. Бо наші музиканти, вони завжди були в 100 мільйонів разів крутіші. Наші артисти, наші художники, наша культура. Але її так намагалися переманити, зокрема, і Гріш, ми так само, що люди це робили. Тому зараз от є тренд, що так круто бути українцем, така класна культура, увага нарешті до музики, багато хто починає спілкуватися, співати, писати українською. От мені хочеться, щоб це не був просто такий тренд сьогодні, там, 113 днів, а щоб він на віка закріпився, у наших серцях закріпився. Бо, наприклад, я от точно, в мене, ну, я дуже така тілесна людина, і в мене навіть, ну, коли я десь чую щось там звучить російською, там я йду із машини, мене буквально, мене крутить живіт, мені недобре стає. Мені просто недобре, тому що мене так стискається просто усе тіло. І мені хочеться, аби там через мою місію музичну, мені хочеться, щоб інші музиканти так само це усвідомили, ну, на своїх рівнях, але усвідомили, що можна інакше і класно інакше. От тому на сьогоднішній день я не можу сказати, як я бачу, що все там конкретно змінилося. Мені досі дуже боляче, коли я дивлюся там, що на стрімінгах відбувається, і в Apple Music, і в Spotify, що досі слухають російських артистів, вони досі в топі, що там Дудь досі в топі в Ютубі в українському, що всі дякують Земфірі за те, що вона пісню «Маріуполь», в якій, блін, вона навіть не називає, хто його розбомбив, і так далі. Тобто, мені здається, що найкраще, що ми зараз можемо зробити, це просто не звертати увагу. Якщо вони там хочуть щось робити, окей, але не давайте не робити їм переглядів, тому що кожне прослуховування на Spotify чи Apple Music – це гроші. Навіть якщо ми так просто з цікавості, чи скажуть вони, що це вони кидають бомби на нас, чи ні? Ну, типу, то ми робимо, ми їм платимо. Ми умовно, дивіться, ми так беремо зі свого гаманця, ми даємо їм гроші, а вони за них купують бомби на нас. Ну так, це дуже примітивно. І так само з Ютубом. І навіть як би там це не називалось, нас підтримують, чи вони прокинулись на 60-й день, мені вже абсолютно все одно. Я просто не хочу за цим слідкувати. І мені здається, найкраще, що ми можемо зробити також для підтримки нашої культури, це просто ігнор.
Просто ігнор. Нехай вам не буде не боляче, не радісно. Ні, просто забудьте і сфокусуйтеся на тому крутому, що у нас є. А якщо ви, ну, дійсно, я знаю, багато людей не розуміє, що ще є, бо в нас був канал М1 все життя, ще купа усілякої різної поп-культури, да, яка транслювала це, то напишіть мені, скачайте додаток Music Yours, ви почуєте, ви відкриєте для себе багато нового, і ви скажете, о Боже, вау, це ж крутіше всіх Земфір. Це я кажу як людина, яка росла на цій музиці і була прихильником цієї музики. Да, безумовно, ми ж теж були частиною цього культурного контексту. Ось як у людини індустрії, хочу запитати тебе не лише про соціально-політичний контекст, бо це зрозуміло, там елементи пропаганди після здобуття України незалежності, але ж є аспекти наявності аудиторій, контрактів та великого ринку російськомовного. Як тобі здається, це буде змінюватися у тому питанні, які альтернативи? Ось монетизація української музики. Як вона буде відбуватись, які для неї можливості і стратегії? Куди рухатись? Безумовно, все має бути від серця, бо це творчість. Тут не може бути іншого сценарію. Але тим не менш, так, якщо розглядати це як певну підприємницьку роботу, куди рухатись і які перспективи монетизації? Ну, якщо говорити з творчої сторони, мені здається, це визнати свою ідентифікацію, намагатися ніколи не копіювати те, що вже є, тому що все одно всі намагалися, умовно, не знаю, якогось Вікенда переспівати, якихось реперів американських, і це все заходило. А просто ідентифікувати те, що в нас є, повивчати всю українську культуру, музику, наприклад, і понадихатися там. І, наприклад, я щаслива від того, що Даха Браха, нарешті про них знає весь світ, цього року вони на мейнстейдж на Glastonbury, це неймовірно величезний, крутий британський фестиваль для тих, хто там, може, не в курсі. Але людям знадобилося 18 років. Це дуже велика, це дуже довго. Але тут є питання, до нас, українців, які, ну, типу, не давали шансів навіть робити це швидше, слухаючи. Тут питання до медіа, типу, там, не знаю, «Голос країни» і таке інше, які не запрошували їх там на перших своїх сезонах. Да? І тут нам потрібно це все усвідомити. Кого запрошувати в ефіри, кого запрошувати в інстаграм-стріми, да? Кого запрошувати як нам, людям, які ми і так вже є, кожен медіаперсона. Да? Тобто транслюйте це може допомогти артистам. А якщо говорити, куди рухатись артистам, ну, типу, як їм заробляти, тому що це дуже важливо. Мені здається, потрібно... Перепрошую, у мене тут песик. Давай, повідповідай на запитання. Всім привіт. Кусама кукурудзівна, так. Ну, мені здається, просто треба валити, робити, продовжувати те, що дійсно... Мені важко відповісти на це питання в контексті, як заробляти на музиці, тому що для мене музика – це все одно йде від серця. І тому там я захоплююсь тими самими Даха Браха і артистами, які не йдуть зі свого шляху. Я скажу, що це, да, це не простий спосіб. Це, ну, не історія, бізнес, да, якоїсь такої структури. На жаль, у нас шоу-бізнес, він побудований інакше. Але зараз, я думаю, що треба переосмислити і намагатися робити те, що людина дійсно сама хоче. І, ну, а нам, як слухачам і споживачам контенту, підтримувати це. І давати їм можливості заробляти, так само слухаючи їх на Spotify чи Apple Music. Так. Якось так. Кайф. А на твою думку, які проблеми та питання оголила війна для мистецької та культурної музичної індустрії в Україні? Я це по аналогії роблю, там, наприклад, з проектами та бізнесом, бо дуже багато людей переглянули, зрозуміли, оу, оце ми робили не дуже круто, а ось це ми обов'язково маємо продовжувати. На твій погляд, для української індустрії, що оголила ця війна? Оголило те, що у нас, як я буду говорити про музику, та я декілька років тому їздила на Boiler Room. Це дуже насправді успішна комерційна структура, де виступають діджеї з усього світу і їхні сети дивляться онлайн. У YouTube, ретранслюючи в Facebook і таке інше. Я підійшла до засновника Boiler Room і спитала, чому ви не були в Україні? А тоді вони ще не були. Вони були декілька. Коротше, це було до їхнього першого приїзду і трансляції українських артистів. І вона мені сказала, ну, Даша, ну, ми не знаємо, як взагалі, ми не ідентифікуємо українську музику, зокрема, електронну українську сцену. Ми не знаємо, а як вона звучить
Тобто ми знаємо, як звучить там берлінське техно, ми знаємо, як звучить там іспанський регетон і таке інше. А типа, а про що ви? І мене це так здивувало. Мені хотілося йому скинути просто плейліст музикантів. Але виявилось, що дійсно цього мало. Ну, якщо ну то цього мало. Якщо говорити, ну, наприклад, про хто? Онука, да? Яку можна було б умовно зіграти в сеті, там, да? Заремікшувати. Типу, мало. І а чому мало? Тому що артисти багато хто намагався або сидіти на двох стільцях, або все ж таки працювати туди в якусь сторону, або копіювати якихось західних артистів. Тобто тут питання дійсно в визнанні своєї ідентичності, да, і намаганні зробити це по-своєму. Але щоб чули, що це українське, щоб чули, щоб знали, що тут ми почули якийсь цікавий інструмент, тут, не знаю, трембітка, тут ще щось, тут сопілка. Я, звичайно, лякаюсь, коли таке кажу, бо я вже уявляю, що всі наступні треки будуть тільки такими, але, ну, я маю на увазі, що задати свою впізнаваність в музиці. От. І це електронна сцена, це і поп-сцена, це і якийсь андеграунд, це і рок, це і панк і таке інше. Але зробити його таким українським, дійсно. От, мені здається, це те, що, типу, зараз там багато хто, а давайте запросимо одних, інших, п'ятих. Якщо говорити про поп-артисток, та, які опинилися за кордоном і почали всюди виступати, а я думаю, цікаво, що вони співають? Їм вже всі пісні російською. Ну, умовно, навіть так. Ну, типу, а хто вони будуть співати? Тому вони всі співають «Ой, Лузі, червона калина». Ну, типу, дякуємо за це Хливнюку, да, що знову відродив пісню. Тому мені здається, це дійсно велика проблема. Велика проблема. Але мені дуже боляче, що потрібно, що так сталося, що вбили тисячі людей, мільйони скалічених життів, доли психіки, зокрема моя, наприклад, щоб тільки зараз люди це усвідомили. Це дуже великі жертви до цього. Але якщо вже так сталося, мені хочеться, щоб тоді зараз нарешті ми це визнали. Да. Але є проблема дійсно для музикантів, і вона завжди була. Мало де виступати є, дуже маленькі гонорари, діджеям завжди дуже демпінгують ринок, тому що є люди, які там за 3 копійки умовно готові щось робити. Тобто, ну, ми маємо всі підтримувати одне одного, оплачувати працю, розуміти, що праця музиканта має дуже добре оплачуватися. Зараз нам це ж те все треба переосмислити. Вау. А як ставишся до сентенції, яка дуже часто лунала до цього, до повномасштабного вторгнення, про Київ, Берлін, ось ці порівняння? Ну, тобто, зараз відчувається піднесення цієї аутентичності та ставлення до Києву. Ну, це, власне, не Берлін, браття нам ніякі не потрібні, ніхто, будь ласка, будьте сусідами, залиште в спокої. Але як ти відчуваєш, що це змінюється? І ось до повномасштабного вторгнення це для тебе було про що? Для мене Київ завжди був крутіший. Я не дуже фанатка Велика Берліну, тому що він для мене все одно і однотипний, і там дуже багато радянського. А я не люблю ні радянські будівлі, ні ностальгію. Мені завжди, я якось не любила це. Я любила навпаки те, що там більш сучасне, нове, чи є в цьому ідентифікація. І для мене Київ завжди був крутіший, смачніший, з крутішою кавою, з класнішою музикою. Тому мене це порівняння, воно мене трошки дратувало. Зараз всі точно знають, що Київ крутіший Берліна. Київ – крутий Київ, все. Навіть не хочу цих порівнянь, так. Жодних порівнянь. Це справді в маркетингу, там ми часто це обговорюємо з редакцією, при позиціонуванні бізнесу чи стартапів дуже часто схиляються до того, що там новий Uber, чи це новий Tinder там для кавоманів, whatever. Ну, тобто ці порівняння, вони наче полегшують сприйняття, але з іншого боку, це ж про синдром меншовартості. Ось як було, наприклад, з українським проєктом Netflix. Я дуже переживалася, прям переймалась. Ну, друзі, як же, а як ви будете усю сусвітню сцену, коли ви будете виходити? Ну, не так, Лікс, ну, камон, це ж порівняння, якесь відчуття меншовартості. Ось мені теж здається, що зараз це сильно прям змінюється. І зовсім по-іншому ми ставимось до того, з ким порівнювати, чи, власне, розвивати щось своє. Я просто взагалі не дуже люблю референси. В музиці є така штука, ну, наприклад, коли приходять до автора чи кажуть, а що це буде за трек? Ну, там це буде такий, не знаю, там, окей, мікс Ріани і там новітнього техно. І що, а я кажу, ні-ні-ні, воно так не спрацює. Ну, зробіть те, що в чому взагалі не буде референсів. Це буде важкий шлях. Ну, знову ж таки, давайте візьмемо приклад Даха Браха. У мене на них немає жодних референсів. Ну, що таке?
Ну що таке? Ідися. Да, тому я розумію, що так дуже важко приходити до цього, тому що і в кіно всі мої друзі кінематографісти, вони завжди кажуть, що є референси. Типу, референс фільму і таке інше. Але мені завжди хочеться від цього відходити. Тому що мене завжди питають, у якому стилі ти граєш? Я кажу, ну, давай прийди, послухай, там, типу, суміш етніки, електроніки, але я дуже люблю африканські біти, нерівні барабани. І тут людина вже відпала, бо для неї важко. Ну, типу, просто скажи, там, техно чи брейкбіт, там, не знаю. Ну, я не обираю легких шляхів ніколи, але я не люблю, коли це дійсно можна назвати, тому що, значить, це вже було. Хтось пише, Павло Зібров. Я бачу коментарі. Ти бачиш, так, коментарі? Да, звісно. Великі обійми нам передають. Да, згадують. Дякуємо! І українська мова, так, це любов, це клас. А як тоді працювати без референсів? Загалом, що виступає для тебе орієнтиром у роботі і джерелом, ну, це супер попсято, на час прозвучить, вибач мені за це, але ось джерелом натхнення, ну, чи не натхнення, ну, просто загалом джерелом ідей. О, назву це так. Ну, мене дуже надихає, коли я створюю щось таке, що я ніде ще не чула, прям такого. Тобто, мені дуже подобається знайти, якщо говорити про написання музики, якийсь звучок, який, ну, я не можу ні з чим прям так порівняти. Мені це дуже подобається. Мені подобаються артисти, яких я можу впізнати. Мені подобається діджеї, яких я не буду бачити, але от я послухаю і буду знати, що це вони. Ну, тобто, по звуку. І для мене це дуже важливо. І мене це надихає. Мене надихають такі артисти. Але я знаю і впевнена, що це дуже довгий, не одразу комерційно успішний шлях, але це той шлях, який закарбує людей в енциклопедіях, в пам'яті, який, ну, буде вирізняти з-поміж всього того, що ми чуємо. А зараз цього дуже багато. Ну, в музиці дуже важко створити щось унікальне. Тому я завжди вважаю, що потрібно саме в цьому керуватися тільки ось цим відчуттям. Просто зроби те, що тебе турбує. А зараз, якщо говорити, зараз має бути, ну, я розумію, кожного своя психіка, але, в принципі, натхнення в тому, де ми знаходимось, так багато. Ну, тобто, нам так багато тем, про що можна сказати, намалювати, зняти, нарешті, наших унікальних. Не як це зняв Голівуд, якщо говорити про кіно, да? Чи найпопулярніші фільми на Нетфліксі, там Тіндер Свіндлер. Ну, я просто є, їх дуже багато. Їх дуже. І мені хочеться завжди сказати, та ні, зробіть, як ви вважаєте. Хоча я знову ж вважаю, що це нелегкий шлях. Ну, ви ж теж медіа, скажіть, не таке і просте, ну, якщо говорити про вектор. Да, працюємо дійсно. Це ж питання не комерціалізації такої швидкої. Ну, я не можу скаржитись, і загалом рекламний ринок зараз, чому дуже радію, поступово відновлюється, хоча й часи важкі. Але да, зараз, особливо коли перенавантажені люди інформацією, дуже усього багато, і споживати контент, який трішки глибше, там, ніж scratch the surface, а купнути, подивитись, це складніше. З іншого боку, це для мене особисто відкрило новий погляд на контент-стратегію та те, куди рухатись. Бо у моменти кризи ти розумієш, що залишається лише суть і найважливіше, навіть ти з читачем сам на сам, і тут же там не охоплені, не якась вірусна тема, а ти вже розумієш, що справжня цінність. Яку користь ти можеш дати, яка усі часи буде важливою. Да, це саме про автентичність, там, бізнес-проекту чи будь-якої особистості. Да, це був такий мій інсайт, який дуже-дуже чітко окреслився під час війни повномасштабного вторгнення. Ну, до речі, от Vector Media для мене завжди вирізнялися з того, що я, наприклад, просто свайпаю. Тому, ну, це круто. Але я теж, коли ви, ну, з'явилися, зрозуміла, що це не найпростіший шлях, не найклікабельніший. Тому так. Чим керуватися? Але усе шлях. Да, знову ж таки, ну, розумієш, для мене це про те, що людина хоче цим сказати. Для мене взагалі будь-яка, якщо казати про творчість, то це те, що людина не може не зробити. От я вважаю, людина, яка народжується з крутим голосом, да, в неї там дар, ну, вона не може не співати. Вона не може не співати. Ну, вона просто не може, бо це для неї дихання. Та? Там актори,
ну вони ж безумні, вони не можуть просто без цього жити. Так, їм потрібні глядачі, їм потрібні слухачі, і їм потрібні підтвердження того, що вони класні. А це люди і це гроші, тому що це велика енергія. Мій пес щось взагалі. Чи підтримує мене? Чи хоче в кадр? Він кричить, дайте нам визнання. Він справжній митець, він теж прагне до визнання. Так. Тому що я сказала? Ну, це сказала, да. Да, коротше, шлях непростий, але він того вартий, бо автентичність – це те, що завжди приведе у кращу точку, аніж копіювання когось. Це гарний урок, який ми усі засвоїли, сподіваюсь. Розкажи, будь ласка, про твої плани щодо Нью-Йорку. Що плануєш, будеш робити, як там опинилась і коли їдеш? Це дуже непросте для мене рішення. Це була... Я 10 років, в мене була мрія. От реально 10 років. Я там, знаєш, кожного року наприкінці записую собі плани, амбіції, щось розписую, стратегію свого року, умовно, да? Що треба зробити. І в мене завжди була мрія, яка, знаєш, відповідала на запитання, типу, що ти зробиш, якщо тебе ніхто не засудить? Що ти зробиш, якщо в тебе будуть всі гроші світу? Ну і так далі. Що ти зробиш, якщо ти там останній день життя? І в мене реально була одна мрія. Я 10 років мріяла поїхати в Нью-Йорк в одну акторську школу, прям в конкретну, на літній акторський курс. Мені просто дуже хотілося якось чомусь там бути. І я її переносила. Потім стався локдаун. А наприкінці минулого 2021-го я вже така записую і кажу, так, я просто на себе ображуся, якщо я це не втілю, бо як це? Але тут, я думаю, літом буде Леополіс джаз-фестиваль, я так люблю, я минулого року виступала, там Атлас Вікенд, ну типу літо в Києві, воно таке класне в Україні в цілому, фестивалі, як це все пропущу? Але я думаю, так, стоп, якщо я не зроблю, все, я потім скажу, що я вже доросла і буде тисячу усього різного. І тут я, коротше, подалася в цю школу. Вони мене прийняли, я дуже зраділа і почала планувати своє літо. Я планувала взагалі на повне літо поїхати до Нью-Йорку, повчитися в школі, а на вихідних взяти свої вініли українські і популяризувати українську музику за допомогою сетів. Був мій такий план. Прийшло 24 лютого, яке повністю змінило взагалі моє усвідомлення, мої мрії. І я там, будучи в укритті, була наївна. По-перше, я кричала «Close the sky!», я думала, що це зроблять. По-друге, я думала, що вже влітку в нас буде перемога, а яка перемога без мене? І тому я вважала, що ні, я влітку нікуди не поїду, я попрощаюся з цією мрією, принаймні на рік знову. Між тим, я з перших днів почала транслювати те, що відбувається там за допомогою своїх соцмереж. Мої соцмережі за ці 113 днів змінилися, ну просто, в мене завжди, там останні 2 роки, в мене контент був українською мовою, в мене майже не було підписників з Раші, і я, коли це все почалося, зрозуміла, що якщо буду писати українською, ну, власне, що я буду, перепощувати новини чи ділитися тим, що я в Києві, а ми всі це і так переживаємо, навіть ті, хто зараз не тут знаходиться. І я зрозуміла, що мені потрібно рухатись ширше, я почала там намагатися робити це англійською мовою, з укриття, коли біжу я від сирени, комендантська година, як я переживаю творчість. І до мене почали підписуватись багато іноземців, а українці відписуватись. І це було теж цікаво поспостерігати. До мене прийшло тисячі нової аудиторії з усього світу, яка тоді ще дуже цікавилась Україною, тим, що тут відбувається. І я в ці 113 днів поспостерігала, як це все змінилося. Перші 2 тижні вони писали, куди донейтити, що робити, як нам виходити на мітинги. Потім якийсь час вони писали, навіщо ти так кенселиш Рашу і їхню культуру. Не всі вони такі. Присилали мені прям скріни, відео, чому вони не всі такі. Потім я вони втомилися. Відчуваю, бачите. Це був період Овсяннікової, да, це дуже круто тоді для них спрацювало, вони мені показували все. А потім вони втомилися від воєнного контенту, вони втомилися від новин. А зараз залишились ті, хто все ще тут, ті, хто виходив на протести. У мене підписники, які почали вчити українську мову.
Тобто реально вони мені присилають, як вони ходять на курси. І це дуже сильно надихає. Але все ж таки я побачила, що охоплення теми дуже сильно зменшується. Ми знаємо, да, про на 22 рази про Україну пишуть менше, ніж з перших днів, там розлучення Джонні Деппа і цей судовий процес з Ембер Хёрд в 6 разів був популярніший, ніж новини про Україну, і таке інше. І я зрозуміла, що мій рупор, ну, він просто вже стає вущим, меншим, і мені просто вже немає просто куди кричати. І тут буквально пару тижнів тому я почала все ж таки задумуватись, що, скоріше все, мені треба поїхати туди, куди я планувала, поселитися в гуртожитку акторському і буквально отак кожному розказувати, через що ми тут проходимо. Я зрозуміла, що це моя місія, тому що оце про виснаження, про яке я сказала, це виснаження, що я вже просто не достукуюсь до людей так, як мені хочеться. Ну, тобто, я не бачу того супорту, який був. Я не відчуваю, що запитують вже, куди донейтити. Та? І мені від цього болісно. Але я також розумію, що да, ми центр світу, про який пишуть, але мені потрібно з'явитися зараз в іншому центрі світу, а це Нью-Йорк, як не крути. І про це там голосніше кричати. Тому мої плани такі. Я йду в акторську школу, я беру з собою свої платівки, як я і планувала. І через культуру, через виступи, через розповіді я хочу їм доносити, показувати, чому ми круті, чому ми унікальні, чому ми зовсім не такі, як наші жахливі сусіди, які нас хочуть загарбати разом з нашою культурою, чим ми відрізняємося. І у мене є дуже амбіційна мрія, амбіційне бажання з цієї поїздки. Я назбирала 40 унікальних історій українців і подкаст «Щоденник війни». Я їх одразу там почала прикладати усіма мовами, які я озвучила, для того, аби люди там читали субтитри умовно в Ютубі. Але це ж, звичайно, не працює так широко. А історії, вони дуже різні, тому що, наприклад, у мене є там дві дівчини повністю глухі. І для мене було цікаво, як вони дізналися про початок війни. Одна героїня, вона з Харкова, у якої чуюча дитина, і вийшло так, що її чуюча маленька дитина стала транслятором новин для неї. Тобто дитинка перша читала і розказувала мамі. І там у мене є, наприклад, паралімпієць з Маріуполя, плавець, якого немає двох рук. І він просидів в бомбосховищі 3 тижні. І він розказує, як вони там воду, як вони вибирались. У мене є артист, який на початку вторгнення пішов в метро в Києві і почав грати лялькові вистави. Ну, тобто, це зовсім різні сфери, різні регіони і різні життя. У мене є там дівчинка, яка була в Чехії і приїхала рятувати маму з Маріуполя. І вона розповідає про цей комплекс провини, вона розповідає, як вона їхала, які допомагали українці, як вона приїхала в Маріуполь, привезла їжу, ну і таке інше. І я просто розумію, отримуючи фідбек від іноземців, що вони, коли це слухають, вони такі, ах, ось воно як. Причому кожна історія, вона пронизана не тим, що я не знаю, що робити, в мене немає сил, мені боляче. Ні, кожна історія, на людей, у яких там будинок зруйнований, чи вони пережили жахливе горе, вони всі говорять, ми повернемось в Маріуполь, ми будемо там жити, слава Україні, нарешті я визнав, де я хочу жити. Я людям, ну тобто я їх не брифую, але реально 40 історій, вони з таким меседжем, і вони це слухають і кажуть, боже, які ви круті люди, ну тобто ви... Як це? Вау! І що я хотіла б зробити в Нью-Йорку? Я хочу зробити перформанси, я хочу зібрати акторів, митців, людей культури, які би виходили і монологами читали кожну цю історію. І я просто розумію, що через цих людей світ може їх почути набагато глибше. І, не знаю, хтось в Америці, в Європі чи де завгодно, вони думають, у мене зараз таке класне життя. Ну, наприклад, я музикантка, там, да? У мене було прекрасне життя, у мене була розплана купа виступів, я була там успішна, у мене були класні гонорари. А тут в один момент, ну, я прокидаюся і все. І моє професійне життя накривається, там, психологічне, таке інше, розлуки з рідними чи що завгодно. І вони через ці історії, вони задумуються, ага, а як би я себе повів? І мені так дуже хочеться достукуватись до людей через такі потужні історії. А я вважаю, що історія кожного українця зараз потужна. Ну, вона реально така відмінна від усіх. І вона має бути задокументована.
Тому отака моя, так я це бачу, мені дуже хотілося б це втілити. Буду пробувати. Нехай все вдасться, Дарі, нехай все вдасться. Ось все вийде. Це мені нагадало, вже є такий фестиваль епістолярного жанру, коли митці виходять, читають чиїсь листи. Ось там у Камербечі є неймовірний перформанс цей, там він начитує одного художника лист. Класна ідея, прям неймовірно. Це не референс, це просто згадка. Я розумію. Ну, Камбербеч, це була б теж дуже класна фігура, яка би могла почитати про всьому його супорті, який він робить в Україні, і його меседжі, да. Треба з ним зв'язатися. Скинь контакти. Це звучить як план. Зараз після Етери до книжки не можу зараз дістатися. А як ти довго плануєш у Нью-Йорк? Поки я планую поїхати на місяць, тому що в мене коротке навчання, а далі я буду дивитися, наскільки я зможу це щось втілювати, я буду знайомитись з людьми і буду буквально їм доносити, як це жити у війні, як намагатися планувати своє життя, як через все це проходити. І буду дивитися також на їхні реакції, тому що для мене це поки що непередбачувано. А Америка для мене завжди непередбачувана, в Європі якось можна спрогнозувати. А там, ну, така концентрація різних людей, мені теж буде цікаво за цим поспостерігати і подивитись, наскільки культурна сфера буде відгукуватись тому, що я намагаюся донести. Саме... Вау, різноманітність та аутентичність, клас. Залучаю його. Казала про творчість і власне придумати цей проект. А розкажи, будь ласка, яка емоція тебе драйвить? Ось у мене був Нетері Сергій Вовка, і він казав, що для нього це ненависть. От прям сила неймовірна, яка його рухає, ненависть, що ну ці падли вони мають заплатити. А й, наприклад, тебе, яка емоція рухає вперед? Ну, в мене дуже схожа. Мені здається, в мене щось з агресією пов'язане. Ну, ось таке непрощення, ось таке. І мене ще дуже драйвить сильне бажання розказати про те, яка Україна крута. Тому що ми... Перепрошую, Кусама, так іди сюди. Окей. Перепрошую, тому що... Розказуй тепер. Тому що всі, ну, не знаю, наші друзі чи іноземці, які коли-небудь відвідували Україну, пам'ятаєте, що вони говорять? Вони кажуть... Ого, так у вас так круто, ви такі круті. Сюрприз. Сюрприз. Для них завжди сюрприз. У них завжди обличчя сюрприз. І от мені хочеться для тих людей, які ніколи не були, і не до кінця розуміють, чому ми зараз такі, да, як це так вийшло, що ми так боремося, так, за свою землю, за людей, за культуру, рятують наші воєнні кожну там тваринку і все таке. А мені хочеться їм всім, ну, за допомогою своєї енергії це донести. Тобто, мене велика мотивація розказати, показати за допомогою музики, донести наскільки ми круті. Вау, класна емоція. А що тобі дає силу? Як її назвати зараз одним словом? Ліза, допоможи мені скоротити. Як назвати її одним словом? Ну, це емоції. Ну, це класно. Це не просто. Варто подумати. Прагнення, мотивація. Любов. Ну, так, я б сказав, що це любов. Слухай, я б сказав, що це любов. Ну, наприклад, для мене агресія це, ну, це про творчість, це не про негатив абсолютний. Бо, наприклад, народження дитини це ж теж акт агресії у світі. Ну, тобто, людина розсуває стегна жінки, щоб з'явитися на цей світ. Ну, і відповідно, певна агресія, яку ми відчуваємо для прориву, для того, щоб там втулитися у цей світ і показати себе, ну, це теж акт любові. Давай любов. Як гарно! Дякую, що сказала. Ну, да. Ну, мені здається, ти знаєш, дуже багато українців, з якими я спілкувалася, вони говорять, що вони дуже сильно зараз любов до України відчувають. Ну, навіть ті, хто ніколи так сильно цього не проявлялося. Тому що багато зараз розмов у мене от в оточенні теж є люди, які сказали, я от тільки єдине, за що дякую війні, що я нарешті знаю, де я хочу жити. Ну, типу, що я хочу жити тільки в Україні. Все. І це любов. Любов. Цій думці більше нікуди не потрібно. Вона знайшла своє місце, найкраще, неймовірну країну і хоче бути тут. Да. Але це все був шлях, да, дійсно тут. Нехай всупереч, а чи завдяки, але загалом отримала цей інсайт і розуміння. Розкажи, будь ласка, які в тебе зараз джерела енергії та здорового глузду? Що тебе тримає? Які точки опори ти для себе знайшла у цій новій реальності? Це класне питання, тому що ніби багато про це всі пишуть там і говорять. Я не одразу зрозуміла, що це, але це місія.
Тобто, мені здається, всі, хто знайшов місію свою у цій війні, яка там підтримує країну, не знаю, підтримує сім'ю, це дуже допомагає переживати, тому що місія, мені здається, в цьому слові є щось про майбутнє, да? Future indefinite, а не про минуле. І мені здається, це дуже допомагає іти, крокувати. Ну, тобто, воно не дає психіці просто застрягти у шоковому стані, чи а шоковий стан може привести до знесилення, а далі до депресії, а далі дуже поганих наслідків. А місія, вона така тримає. Навіть чим би вона не скеровувалась, там, да, сьогодні агресія, сьогодні мені треба донести правду, сьогодні ні-ні-ні, я зроблю цей репортаж, щоб показати, що такого немає. Або я сьогодні приготую борщ на всю вулицю, там, не знаю, поселю людей в себе. Що завгодно. Там, терапевти, які дають зараз консультації, да, підтримуючи людей. Волонтери, всі, тут воєнні, у яких пряма місія, просто пряма. Ну, тобто, навіть багато хто розповідає, ну, там, ділиться, що воєнним, не дивлячись на те, що вони ну, в дуже важкій ситуації, і іноді психологічно важче, легше, тому що вони розуміють конкретну мету. І мені здається, тут, коли нас починає хилотати, а я думаю, всіх українців в якийсь момент, в якийсь день підхилати, тому треба просто, так, яка моя місія сьогодні? Навіть якщо ця місія, просто сьогодні привести себе психологічно-фізичний порядок. Типу, вона дуже допоможе визначити її. Ось так. Тому мене тримає місія. Це місія транслювати правду на світ, це місія документувати цих прекрасних людей. І мене часто запитують, типу, а ти ж от слухаєш ці історії, тобі ж, мабуть, так важко. Ну, тобто, я слухаю їх, сама монтую ручками. А я кажу, ви знаєте, важко. Перший тиждень взагалі я так прям, ну, важкувато було. Але потім я так ставлю це в ефір, слухаю, як зі сторони, і думаю, Боже, яка крута людина, як вона мене надихає. І ці люди, вони мене просто ну, надихають своєю силою, своєю енергією, своєю любов'ю до країни, да? Своєю вірою. У кожного там така віра. Ну, тобто є історії, де це дуже важко пережити, але людина з вірою. І це дуже надихає. От, тому таке. Вау, неймовірно. Я хочу нагадати глядачам, що є можливість поставити Дар'ї питання, то тут в баблі або в коментарях пишіть, а в мене є ще кілька моїх, користуюся такою можливістю. Розкажи, будь ласка, у чому ти не будеш такою, як раніше? Ось зовсім. Що змінилося це назавжди? У твоєму світосприйнятті, сприйнятті себе у будь-чому? Ну, я дуже круто зафіксувала, при тому, що я вже декілька років переважно говорю українською мовою, але я круто зафіксувала, коли почалося повномасштабне вторгнення, у мене був комплекс ведучої. Комплекс ведучої – це, типу, коли ти тактично приходить до тебе гість, і ти переходиш на його мову. Чи, наприклад, ну там в кафе я приходжу, людина говорить іншою мовою, і я автоматично завжди переходила, от завжди. Я не могла зламати цей бар'єр ніколи. Я не розуміла, звідки це. А потім я зрозуміла, так, це комплекс ведучої, тому що типу так тактовно було завжди. А тепер в мене цього немає, і я ніколи не переходжу ні з ким, і мені від цього так кльово. Я хочу забути російську мову. Там це не мовне питання, це мій особистий, ну, це моя особиста рефлексія. І це мені дало ще впевненості в цьому. Тобто все. Я, наприклад, нещодавно телефонувала там на Booking чи кудись, і у них же сервіс часто, ну, десь знаходиться в Казахстані, тобто люди не розуміють мови нашої, української. І я кажу, let's speak English. Ну, тобто, він російською, він каже, давайте російською, кажу, let's speak English. Ну, і це теж цікаво для мене було по-новому. Тобто, раніше б я так не зробила, я би перейшла, тому що, типу, ну, так комфортніше. Це точно, це те, що я усвідомила, повністю помінялось. Друге, я впевнена, що в моєму плейлісті ніколи не з'явиться ніхто з російських виконавців, от ніхто. Тому що, да, в мене були любові музичні, зокрема, не знаю, та сама Земфіра чи щось. Просто мені не хочеться, і я впевнена, що не захочеться. Ну, тобто, і я розумію, що мені ще більше хочеться говорити зараз про українську музику. Тобто, я завжди її говорила, але якось не так прям, як зараз. А зараз мені кажуть, друзі, ось альтернатива. Ось, послухайте. Просто це теж класно. Це теж дуже круто. Ви просто не знаєте. Давайте послухаємо. Отак. Okay.
Ну, це просвітницька місія, і це прям вау, круто, що рухає. Ой, я не знаю, чи бачиш ти коментарі, тут кажуть, що те, що ви робите в психології, називається сублімація. Я не знаюсь на цьому питанні, але ось так люди пишуть. Ще тут, я вас дуже кохаю, думаю, це до тебе, клас. І привіт, чарівні, чудові, приємні, милі, славні, добрі, симпатичні, жіночі принцеси, красуні. Фух, на одному подиху. Дякую, привіт. Клас. Да, просто дуже приємно рахувати з наших глядачів. Алло, алло, Тарі. О, повернись, будь ласка, до мене. Ой, шановні глядачі, будь ласка, скажіть, якщо ви чуєте нас, залиште щось у коментарях, щоб я знала, що сталося. Друзі, ви тут зі мною? Видно, чутно. Зараз я запрошу Дашу знову. Нікуди не йдіть, як там казала одна українська класична виконавиця. О, ку-ку, ти повернулася. Я перепрошую, якось випав мій телефон на цьому слові. Нормально. Я тут. Нормально. Я тут. Ой, людина, автор тих чарівних слів, його звати Матвій, і він з нетерпінням чекає шлюба. Не знаю, чи подружнього, але бажаю успіхів, усе шлях, нехай усе вдасться. Да. Ти коли почитала, Ліза, ти коли почала читати коментарі, мені це нагадало, знаєш, коли мені було 18, я прийшла працювати на телебачення, там журналістом, розшифровщиком інтерв'ю, таке інше. І там було, коли надсилають ці коментарі, смс-ки, люди їх читають. До тоді ще не було соцмереж, а до того ще був пейджер, пам'ятаєш? Як... Оце типу зараз мені так. Нам на пейджер прийшло повідомлення. Символи, але кайф. Хочу зараз вам зачитати. Тут нам пишуть з міста Кривий Ріг. Я не знаю, я в Кривому Розі, просто звідки пишуть, я не знаю. Клас. А, Дарі, слушай, якщо є можливість, чи є в тебе бажання розказати про щось, про свою діяльність, про що я не запитала, що б це було? Про діяльність? Ну, мені би дуже хотілося, щоб наші глядачі, які зараз дивляться, вони послухали щоденник війни. Я знаю, що про нього багато хто знає. Ну, тобто мені всі говорять, ти робиш щоденник. Але українці, ну, українці менше слухають, ніж не українці. Що дуже я розумію, чому, тому що здається, що дуже болісно, ми і так це переживаємо. Але насправді кожен щоденник, він дуже надихає, і кожна історія може допомогти рухатись теж. Тому я б хотіла б це сказати. Привіт, Харків, привіт. Бачу, Харків нам пише, да. А друге, я хочу і вважаю, що місія кожного українця зараз, де б він не знаходився, це щоденно нагадувати світу про Україну, про те, що тут відбувається, про рашистські злочини в Україні, і не дати світу забути. Тому що я вже рефлексувала про це, я вважаю, що ми мали робити це 8 років щоденно. Ну, щоденно і рутинно. І зараз я дуже хочу, аби світ не звикав, що в центрі Європи, в Україні війна. Там, навіть якщо сьогодні вона не в Києві, в цю секунду, да, то в нас є вона. І тому я хочу, аби ми використовували свій голос, свої соцмережі, свої знайомства, навіть де б вони знаходились, продовжували робити це прямо щоденно, рутинно. Прямо от рутинно, до нашої перемоги. І мені дуже хочеться попросити людей це робити. І я знаю, що іноді здається, типу, для кого я взагалі це роблю? Ну, типу, всі і так знають. Але, ну, ви знаєте, вони не знають. Люди живуть своє життя. І воно прекрасне. Вони п'ють каву, ходять в спортзал, там, на побачення, розлучаються. Що за... В них йде своє життя, ходять на концерти. Але... Хочеться, щоб щоденно вони десь в якийсь момент згадували про Україну. Мені дуже цього хочеться. І це наш обов'язок зараз. І це дуже важливий меседж, який мені хочеться от щоденно транслювати. А підкажи, будь ласка, питають у коментарях, де можна послухати цей щоденник?
Щоденник війни можна послухати на усіх подкастних платформах: це Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, подкасти Радіо НВ. А також можна послухати на YouTube. Там він називається Diary of War, тому що саме на YouTube є переклад жестовою мовою для нечуючих людей, і саме на YouTube є субтитри усіма тими мовами, про які я розповідала. Саме там він зроблений для того, аби поширювати насвід. Тому обирайте платформу, я можу кудись вам надіслати лінк. А, до речі, він у мене є в шапці профілю. Зайдете, будь ласка, до мене і пошукайте. А потім напишіть мені, яка вам історія прям торкнулася, добре? Вау, добре, добре завдання прийнято. Обов'язково зробимо. Да, і цей запис цього теру він буде розміщений на сторінці Вектор, і там ми напишемо теж коротеньку інструкцію, де можна знайти, послухати там Music Yours, також щоденник війни. Є багато матеріалу, з яким потрібно працювати. Звісно, це дуже класно. І дякую тобі за те, що ти робиш. Це прям архіважливо зараз просувати нашу автентичність і історію. Ось. Тут багато компліментів, да. Усі зачитувати не буду, але дуже кажуть, що дуже гарно, посміхається і дуже хочете дружуватись. Кохаєтеся, люблять, це неймовірно. Круто, круто. Я дуже тобі дякую, що була з нами сьогодні. Дуже класні історії, натхнення, енергія. Ось, нехай все вдасться, класної поїздки до Нью-Йорку. Ліза, дуже дякую за запрошення. Я рада знайомству і сподіваюся, ми обов'язково зустрінемось вже колись в офлайн. Обов'язково потанцюємо під українську музику і будемо всі разом святкувати нашу перемогу. Я хочу побажати усім, що якщо вам здається, що не вистачає ресурсу, ну повірте, я така сама, мені іноді взагалі, ну, здається, що в мене не вистачило вже сил. Повірте, вони є. Знайдіть дійсно свою мету в сьогоднішній день і давайте всі на Україну зараз працюємо, тому що це та країна, яка унікальна, яка крута, яка неповторна, і я сподіваюся, що кожен з нас нарешті це визнав для себе вже на все життя. Да, слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую тобі. Дар'я Коломіс була з нами. Це прямий етер як вищово з підприємцями креативної економіки на одного медіа про креативну економіку Вектор. Дякую, що були сьогодні з нами. Класний етер і усім класного вечора. Класного вечора. Дякую. Пока, Ліс. Слава. Пока-пока. Пока-пока.